архівні кадри жахливого паводку 2001 року. Тоді бурхлива річка Шукурка зносила все на своєму шляху. І таку картину жителі Великого Бочкова бачили неодноразово. Пан Іван розповідає, скільки разів в їх селищі вода виходила з берегів, важко і порахувати. 89-91 року великі наводнення було. Тут була вода досить. Там у центрі була півметр вода. Саме було страшне тими роками, тут був міст Жизнедорожний із Румунії. І 88 року ми розібрали рельси і вода забрала його, звернула його. Молодше покоління пригадує, зсуви і підтоплення відбувалися у Великому Бочкові і відносно нещодавно. 2010 рік, по-моєму, так, 8-й рік були підтоплення, наскільки пам'ятаю. І всього цього можна було б уникнути, якби в селищі провели роботи із берегоукріплення. Наразі у Бочкові очищують русло річки Шупурка та проводять його регуляцію біля автомобільного мосту, аби зменшити навантаження на береги і поліпшити прохідність під переправою. Проте про берегоукріплення наразі мова не йде. Роботи виконуються за кошти місцевого бюджету, тобто селищної ради, яка винайшла кошти для того, щоб частково хоча б було розчищені гравійно-кам'яні наноси, які погано впливають на береги річки і на саму водопропускну можливість. За словами начальника Тячівського міжрайонного управління водного господарства, на укріплення берегів Шупурки немає коштів, хоча відповідна проєктна документація вже готова. Є готовий вже проєкт, який розроблений проєктним бюро «Буртис» з замовленням Бочківської селищної ради вартістю орієнтовною біля 49 мільйонів. Зараз він пройшов експертизу. На даний момент вишукуються можливості для того, щоб розпочати цей об'єкт. Загалом на території Тячівського району є 24 проблемні ділянки, на території Рахівського – 19. І всюди терміново потрібно проводити берегоукріплюючі роботи. Чому протипаводкові програми не фінансують, та більше про те, як страждають місцеві від чергового підняття рівня води у річках – у підсумковій програмі «7 днів».